Сонний рідні найкраще у світі з тобою, нам завжди затишно світло. Ти гарний господар і татка чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки вмілі. Що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі нам було надійно та щиро. Живи нам на радість, у щастя та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили. У дружній родині усі ми щасливі. Не на народження. Тебе любимо. Тебе любимо.